Слава Богу! Слава Богу! Мене запросили поділитися Словом Божим. Бог дав мені написати таку тоненьку книгу «Гомілетика. Проповідник і його проповідь». Я думаю, що ця тоненька книга спонукала організаторів саміту запросити мене на цю тему говорити. «Гомілетика. Проповідь». Міжнародний язик общення український. Да, добре. Прошу. Я думаю, що зібрались ті, які зацікавлені в цій темі. Що таке проповідь? Як проповідувати? Хоч охватить тяжко всю цю тему. Навіть в такій тоненькій книзі, тут десь 20-25 тем сказано. Як вибирається текст для проповіді, як проповідувати, як за кафедрою себе вести, міміка, жести, ходіння, скакання, мавпування, що тільки. Тут все описується гарненько, конкретно, але постараємось на щось одне-два звернути увагу. Що означає проповідувати? Взагалі, слово «проповідування», воно має широкий спектр. Широкий спектр. Я завжди люблю проповідувати таких одну проповідь, 5 тем в одній проповіді. Молитва, далі дослідження, іслідування Писання, далі общення, далі проповідь Євангелія іншим людям і добродетель. 5 пунктів. І навіть із церкви в церкви повторюю, і мені кажуть, в тебе є інша тема? Кажу, є, 40, 100, 120. Кажу, а ви пам'ятаєте переді мною, що брат проповідував? Ні. А мене пам'ятаєте? Всі 5 пунктів пам'ятаємо. О, достигнута ціль, нормальна, прекрасна. То правда, якщо ми сказали проповідь, і ніхто не пам'ятає, що ми говорили, в одній церкві на Поліссі проповідували 3 діакона, я 4-й. І я кажу, браття і сестри, що вони говорили? Перший, що говорив, не пам'ятають. А другий, не пам'ятають. Третій, не-а. Місце писання. Може, хтось і пам'ятає, да? Як я буду вириватися? Да. Кажу, то що, ви думаєте, що я ще вам півгодини буду дарма говорити? Не? Молимося і розходимося. Вже рівно посідали, вже роти порозкривали. Давай, починай. От воно що. Шановні, якщо ми говоримо, що люди не чують, не забираймо в людей часу, не вставаймо взагалі проповідувати. І тому пункт 4, проповідь Євангелія іншим людям, це не тільки за кафедрів церкви Господній. Це на кожному місці нашого життя, і як хтось сказав, навіть і словами буває треба. Да. Але я мову веду сьогодні про проповідь Євангелії в общенні святих в Господній церкві. Гомілетика. По-перше, прийміть вітання від нашого Рівненського обласного об'єднання, найкращого об'єднання в світі. Да. Я є єпископом Рівненської області. У нас в області 295 церквей. Я так трошки по-русски буду закидати, щоб більш понятно було. Спеціально буду так по-русски закидати. 295 церквей і приблизительно 34 тисячі членів церкви. Господь благословив наш край, кожного року приймає водне хрещення приблизно 1300 чоловік, і на 800-900 додається обласне об'єднання кожного року. Відправляємо в Америку, відправляємо в Канаду, відправляємо в небо, вскрізь відправляємо, і ще остаються, багато-багато в нас є. Молоді, більш 10 тисяч молоді в нас. Це взагалі, це край прекрасний, благословенний. Ровенщина, приїжджайте, welcome. Хорошо. Отже, проповідь Євангелія. Проповідь, сама проповідь – це Слово Боже, що передається устами людини. Слово Боже не можна нижче планки опустити. Це Слово Боже, що передається устами людини. Це закінчена промова, що виголошується в релігійному зібранні і має мету. Тільки в християнстві є проповідь. В інших релігіях немає проповіді. Тільки в християнстві є проповідь. І це прекрасно. Мета проповіді. Таких 3 пункти мета проповіді.
Духовна збудова та утвердження віруючих у вірі й доброчинності. Духовна збудова і утвердження віруючих. Пункт перший. Духовна збудова і утвердження віруючих. Духовна збудова і утвердження. Пункт другий. Роз'яснення Христового вчення. Роз'яснення Христового вчення. Шановні, хто побажає конкретно мать, я не люблю багато філософії писати, через те в мене, як Спержен казав, як цвяхи забиті. Так, в цій брошурці, конкретно от А до Я. Навіть про проповідника, от темені голови до подошви ноги, як має бути все в натурі, в правді. То можна буде придбати за умовну ціну, так сказати, після семінару цього, оцю книжечку. Але коли людина пише, воно лягає в серце, пам'ять візуально працює. Отже, духовна збудова, роз'яснення Христового учення і пункт третій – заклик невіруючих до віри в Ісуса Христа та покаяння. Пункт третій – заклик невіруючих до віри і покаяння. Проповідь має чітко визначений определенний предмет, одну думку, яка має бути логічно розвинута і обов'язково з почуттями, з чувствами проповідника. Ви знаєте, що семінар – це інше. Семінар – це коли говориш 12-й пункт, то вже забув, що в другому говорив. Це семінар. А проповідь – обов'язательно з чувствами проповідника. Бесіда – це ще інакше. Ведучий бесіди може, як хоч бесіду вести, але головне – цілі достигнуть. Да. І таланти – люди, які вміють бесіду вести. Я знаю одного єпископа, проповідь його слабенька-слабенька, але бесіду вести – талант. Талант. Чого не ждеш, такими путями ходить, а в кінці – опа, результат. Проповідь – це інакше. Проповідь – це да, проголошена промова, одна мета і чувство проповідника обов'язательно. Це проповідь. Буває, що й декілька думок, але вони мають бути логічно завершеними. Звичайно, проповідь має відображати волю Божу. Проголошується воля Божа. Мета проповіді єдина – спасіння людських душ. Він прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Луки 19:10. Він прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Луки 19:10. І він сказав своїм послідовникам: «Ідіть і проповідуйте». Одного разу я читаю таку книжку Освальда Смітта «Проблема місії». Хто читав із вас? «Проблема місії». Я дочитав до второго розділу і розплакався. І розплакався. Автор каже: Ісус ніде не сказав: будуйте дома молитви, але ми будуємо, ну і воно треба. Ісус ніде не сказав: стройте реабцентри, стройте воскресну школу, стройте, да, дома престарелі, стройте, ніде не сказав. Ну ми строїмо, і воно треба. Ісус сказав одне, шановні, Ісус сказав одне: ідіть і проповідуйте. Оце в нас, да. Я дочитався до другої глави, зійшов донизу в кухню, жінка, діти позбиралися, кажу, плачу і кажу, що Бог до мене заговорив. Що таке? Полякалися. Що таке? Бог мені сказав, що ми неправильно живемо, що тим достатком, який ми маємо в нашій сім'ї, ми можемо хоч би одного місіонера содержати. І замовкли, всі замовкли, одна сім'я велика, 7 дітей, 5 зятів, невістка, да, всі мовчать. Що ви хочете? Тату, що, кажіть, що хочете. Я хочу, щоб кожен із нас, кожна сім'я жертвували на місіонера. Ви напишіть, скільки кожен має жертвувати, а ми дамо згоду. Я написав, там вийшло на 2 місіонерів. Да. І кожен прочитав свою суму. Тату, сьогоднішнього дня на рік часу обіцяємо. Пройшов рік часу, я позбирав сім'ю. Шановні, що робимо далі? Хто втомився і кому тяжко, відмовляйтеся.
Ніхто не відмовився, ніхто не відмовився. Ми продовжуємо жертвувати. І так, другий рік жертвуємо. Во ім'я Ісуса. Це особливий момент проповідувати Євангеліє. І тому у церкві проповідник Євангелія, він має вимолювати свою проповідь. Вимолювати свою проповідь. Мені дуже сподобалось, як тільки що семінар був, і брат сказав, що проповідники, служителя мають бути мужями молитви. Обязательно. Вимолюйте свою проповідь. Однозначно. Вимолювати проповіді свої. Ви знаєте, якщо ми таланти, інтелекти, і так собі надіємося на свої здібності, то це означає, що ми полувіруючі такі, знаєте, або й зовні. Та в нас получиться, ми ж, нас красномовство на вищому рівні. Якщо ми Божі діти і 100% усвідомлюємо, осознаємо, що Господь має діяти, то ми просто час проводити не будемо. Ми вимолюємо нашу проповідь. Тому проповідник стає проповідувати. Це, звичайно, і в постах перебуває. Він займається ізученням Слова Божого, і учиться, і обов'язково чистота життя. Чистота життя, обов'язково. Чистота життя. Бог не може вживати посудину, яка грязна. Бог бажає нашої чистоти. І тоді, коли навіть ми дуже слабенькі, пізніше ми ще згадаємо, коли ми дуже слабенькі, одного разу Бог сказав, ти малу маєш силу, але та як ти зберіг слово терпіння мого, я збережу тебе від години спокуси, що йде на весь всесвіт. Да, навіть коли ми слабенькі, але коли чистота життя, серце чисте, Бог за нас і Бог благословляє. Отже, звичайно, проповідник не має бути втомленим, як іде проповідувати. Я із всіх цих тем вибрав проповідник перед проповіддю і проповідник під час проповіді. Отакі два пункти. Тому перед проповіддю. Проповідник не має бути втомлений. Ну, винятки бувають. Да, він має відпочити, все-таки має проповідувати, а це нелегка, непроста робота. Проповідувати, не має бути втомленим. Хочу також звернути увагу, що хористів навчають, щоб берегти свій голос. Да, навчають. Проповідників не навчають цього. Шкода. Хористам кажуть, я років 10 регентував, та й взагалі в моїй юності дещо появлялося, я там мав бути, чи то, да, я люблю музику, керував естрадним оркестром, але інтересно, з Ровенської області керував естрадним оркестром, грав на бас-гітарі, уявляєте? Дякую, да. Еге, не таким оркестром, як сьогодні. Там десь під стеклами матовими, темними закривають. Кажу, якби нас з розетки витяг, вся благодать пропала б. Пропала б вся благодать. Да. Або якби, хоч кажу, ангел Господній такий невеличкий явився зараз, все пропало б. Поклонення, прославлення, зовсім по-інакшому. Попадали б на ліцо своє. Господи, помилуй грішника. Однозначно, однозначно. Я реаліст. Я не люблю фантазій. Реаліст, да. Тому і питання проповіді, знаєте, ми такі герої буваємо, таланти, красномовні. Хто із вас пам'ятає Грися із Хопнєва? Дідушка Грись Хопнєва. Дякую, небагато рук. Бог його вживав сильно, він такий одарений був. Бог через нього багатьох ісціляв. І пророчества, а проповідь простяцька, а народ кається, сокрушається, радується. І він став, каже, їду до Львова. Приїжджаю у Львов і думаю, зараз тако. Став за кафедру, є таке українське слово, каже, і мені заціпило. О, тако, став і мовчу. І не можу ні одного слова придумати, каже. І кажу, хотіли Гриця побачити, то побачте, ото я стою перед вами. Браття і сестрика, помоліться за мене, щоб Бог мені уста відкрив. Да помолилися, да зійшла Господня благодать, да Грись почав проповідувати, Дух Святий почав діяти. Оце воно,
по-простяцьки в Господі, у Божій благодаті. Тому вимолюємо нашу проповідь, пости, навчання, невтомлені, по можливості відпочити. Голос має бути збережений, ми не можемо бути простуженими. Що за проповідник, да? Що акумулятор сів у нього і ледве-ледве не може завестися. Не йде, не піде справа. Тому хористів навчають до співанки чи до собрання 2 години не їсти, уявляєте? 2 години не їсти. Проповідників нічого не навчають. Да, прибіг за кафедру, щас благодать буде дійствувати, а воно ніяк. Ага, маємо працювати над собою. Проповідник – це людина дисципліни. Людина дисципліни. Тому навіть не їсти того, що шкодить на наші голосові зв'язки. Це тобто різного роду, що там, горіхи, насіння, морозиво. В такому плані ми маємо берегти свій голос. І щоб чітко могли вимовляти кожне слово. Тому ми готуємось до проповіді, ми стараємося, прикладаємо зусилля. І як Аввакум каже, нехай я на сторожі стою, стану на стражу. Це тобто старання, роздуми, пильную і чекаю Господнього благословіння. Проповідник проповідує завжди. Взагалі проповідник має бути готовим завжди проповідувати і вмирати. 2 пункти. Проповідувати і вмирати. Це задача проповідника – мати таку готовність. І тому з невеличкого досвіду, з досвіду інших людей скажу деякі речі. Як готується проповідь зараз, як готується проповідь, потім як проповідувати. Буває, хтось проповідує, тему тримає, а проповідники в залі слухають, насолоджуються, і раптом проповіді для мене просіяла одна фраза. Я її записав. Тема проповіді для мене. Ніхто її не замітив, можливо. Сам проповідник, який говорив, між прочим, сказав, а для нас прекрасна тема проповіді. І записали. Або життєві обставини. Що тільки буває. Наприклад, я включив радіо, слухаю, і наш поет, комуніст Борис Олійник розказує вірша. Каже, був потоп, все, каже, тонуло, і один островок остався. І на той островок зібралися, каже, всі, і вовки, і леви, і ведмеді, і зайці, і лисиці. І ніхто нікого не кусав і не їв. Всі бачили діло неважне, неважне діло. І він так гарно порівняв, це наша Україна. Якщо ми не об'єднаємося і не будемо їсти одне одного, а об'єднаємося в ім'я спасіння України, у нас получиться. Один момент. Другий момент. Так до пастирського служіння. Каже, знову другий вірш Бориса Олійника. Каже, летить ключ журавлів, наприклад, і попереду вожак. І коли він втомлюється, він стає геть назад, ключа летить. А там стають нові журавлі і ведуть ключ. Я б через пару днів буквально вийшов із хати і дивлюсь, ключ летить. Не знаю, чи журавлі, я не так до кінця тямлю, чи гуси дикі. Але факт того, що спереду вожак перелетів назад, а ззаду 2 чоловіки, 2 журавлі, перелетіло наперед, і ключ поміняв трошки напрямок. Лівіше став летіти, а мені так на серці, Господи, дякую за урок, дякую за урок. Я це преподаю, коли допускаємо до рукопокладення, коли вибираємо просвітерів, діяконів, як воно розумно все у Бога. Або дивлюся, по нашому селі біля Рівного їде дядько, сусід наш, і 2 коняки. Один так рівденько біжить, кінь старший, а молоденький все так то вліво, то вправо, то вибрикне, то ще щось. Кажу, дядько Антон, що то значить? А вчу молодого воза тягать, каже, молодого коня. Через 2 тижні я побачив, о, вже молодий кінь, так як і старий, однаково тягнуть. Получилося! Так що, шановні молоді люди, біля старших, нормально получається. Отже, ми бачимо, проповідник бачить зовсім іншими очима життя, ніж всі люди. Він на замітку бере хороші думки –
Да, між іншим, з досвіду. Коли ви серед ночі проснулися і вам прийшла хороша думка, або сон приснився дуже цікавий, що аж записати хочеться, встаньте і запишіть. Не обманюйтеся, бо вранці у вас нічого не останеться в голові. То правда, то правда. Прекрасна думка, запишіть, встаньте. Ні одного разу сон приснився, що наша церква пробуждення має. І йдуть в город, запрошують людей, люди йдуть з собрання, і весь зал бурлить, бесідують і моляться, і знов приводять людей. Я проснувся, Господи, як хочеться такого, як хочеться. І раптом відчув, що стихотворення пишу. Куплять стихотворення, другий пішов, я не поет, але це відчув, що то не моє. Я пішов в зал, сідаю, все, що Господь, але чудеса. Таке буває, то буває. Так само в питанні думок хороших, теми проповіді записуємо на листочках, записуємо, а потім ці листочки укомплектовуємо в проповідь. Думки по одній темі і укомплектовуємо в проповідь. Хочу вже сказати, що план має бути на одному листку, і цей листок має вміщатися у вашу Біблію, щоб він не виступав. Ось такий, півстандартного листка. Із практики дивлюсь, я так думав, що я придумав таке, бачу, всі єпископа подібно ось так користуються. Ось тема проповіді. Я, може, забагато тут написав. Це була особлива відповідальність на похоронах невіруючої людини, бізнесмена, якому 37 років, минулу неділю. І зібралось все село, і підприємці з багатьох міст. Я готувався трошки. Да. І ось так листочок має бути схований і відкритий, де ви випили місце писання, і там ваш листочок. І часом ви маєте в його заглянути, часом, не часто. Ось так підготовка до... Да. Бажано з собою на кафедру не брати, за кафедру не брати. Підсобної літератури іншої, да, книжки, да, комп'ютери тягнуть з собою. Має бути Біблія і листочок. Це ідеальний варіант. Да. Ну, кажуть, а як же з планшетом діла? Ну, знаєте, проповідує брат з планшета, і взяв планшета і каже, в Біблії написано. Почекай, у цій Біблії твоїй що хоч там написано? Ой, там написано, і намальовано навіть. Да. Тому, шановні, будьмо обережними. Якщо я допускаю, я із Ровенської консервативної області, да? Консервативної Ровенської. Через що допускаю, що якщо семінар, то можна користуватися Біблія і планшет, на мій погляд. Але якщо проповідь, недоречно. Ми маємо проповідувати, а не читати. Ми маємо проповідувати. Тому... Склали план проповіді, і він перед нами. Проповідник має ознайомитися із контекстом того вірша, стиха, який ми преподаємо людям. Це б то раніше, пізніше прочитати, щоб нам не вирвати із контекста, і получиться вообще, є таке українське слово, нісенітниця. Да, зовсім інакший напрямок, інакші думки, текст не підходить. Ознайомитися з контекстом, навіть прочитати попередній розділ і наступний розділ. І в нас уява буде, хто ці слова говорив і до чого вони прив'язані, ці слова. Взагалі проповідник має орієнтуватися, що він говорить людям. І який текст прочитав, орієнтуватися. Він має свободно володіти тим, що говорить. Далі, подивитися паралельні місця, ссылки, по-російськи, ссылки, да? Тільки будьмо обережні з ссылками. Не завжди вони відповідають тому, що ми читаємо. Часом на основі слова ссылка йде в друге місце писання, а там зовсім про інші речі. Тому не поплутаймо доброго з поганим, так сказати. Все має бути правильно. Якщо доречно, потрібно розглянути історію, географію того, про що ми читаємо, що говоримо, з чим пов'язане це місце писання. Далі. Коли пояснюємо притчі, толкування притч,
Я думаю, що ви ці речі знаєте, просто я обновляю чистий смисл наш. Коли пояснюємо притчі, не пояснюємо дослівно, бо можна заплутатися, що таке масло, що таке світильник, що таке почнемо толкувати, і 20 толкуваній. Ну, казав колись Франчук, каже, представляєте дословне толкування? Це царство Боже подібно до невода, якого закинули в море, витягли багато риб, кращу рибу відібрали на сковородку, а гіршу назад у море випустили. Ото толкування притчі. Не годиться, нікуди не годиться. Із притч береться тільки висновок, запам'ятайте, висновок. І так бодрствуйте, тому що не знаєте ні дня, ні часу, в який прийде син чоловічий. Оце толкування притчі, це все толкування притчі. Конкретно працюємо. Тому, коли готуємось до проповіді, розглядаємо, ще раз кажу, хто автор написаного, кому написане слово, перше, хто автор, кому написане слово, яке соціальне середовище, економічне, релігійне, політичне було в той час, ми маємо орієнтуватись, розглянути взаємовідносини між автором і людьми, яким лист написаний. Далі, безпосередній розгляд тексту, тобто мова, ключові слова, граматика, мета, форми, маємо звернути увагу. Ну і, звичайно, релігійна ситуація, богословська база тексту. І основне, ще скажу, практичне застосування того, що ми говоримо і що читаємо. Практичне застосування. Хтось сказав, а я й не готовлюсь до проповіді, поки з місця свого зайду до кафедри, Бог мені дасть усе, що треба. Та й взагалі, каже, написано, не забудьте, що говорить. Що хоч придумають наші віруючі. Да, коли вас поведуть, там написано, тоді не заботьтесь, бо й не знаєте, що спитають. Да, тоді не заботьтесь. А так, я кажу однозначно, Бог лентяїв не благословляє, не терпить, не благословляє. Работать надо. Мій девіз – работать надо. Це точно по-міжнародному. Работать надо. Думаю, що «Do you understand me?» Всі розумієте? Хорошо, хорошо. Работать надо. Казав Рихлюк, такий був єпископ в Волині. Каже, плуг поки оре, поки пашет, доти блищить. Да. Маж його, вішай на стіну оливкою, чим хоч маж. Ржавіє зразу. Поки оре, доти блищить. І ще він казав, краще стертися від роботи, ніж заржавити від неробства. Прекрасно, але девізи хороші. Краще стертися від роботи, ніж заржавіти від неробства. Там, якщо візьмете книгу, може тяжко записати, але що запишете, ви блаженні. Краще стертися від роботи, ніж заржавіти від неробства. І плуг поки оре, доти блищить. Прекрасно. Тому працюємо, займаємося, стараємося. Я в Грися Філімончука, того самого Хопнівського, питаю, дідусько, а як ви до проповіді готуєтеся? А він каже, ото ввечері лягаю спати і розсуждаю. Взагалі, я думаю, що ви знаєте, але ще скажу. У вас буває таке, що коли починаєш молитися, ще молися, і ще чим більше молиться, тим більше хочеться молитися. Є такі молитви, значить, спішні молитви. А чим більше молися, тим більше хочеться молитися. І чим більше Слово Боже читаєш, досліджуєш, тим більше хочеться читати. От, це правда. Я дивлюсь, як проповідник проповідує, а браття слідкують, де він говорить, і вже брат пішов проповідувати, вже й закінчив, а браття ще читають Біблію. Так інтересно в собранні. Може, вдома не читають, я так думаю, ага, а в собранні так інтересно. Чим більше досліджуємо Писання, тим більше хочеться читати і досліджувати. Прекрасно, ми маємо старатися. І він каже, Гриць, я ляжу і розсуждаю, і розсуждаю, і розсуждаю. А перед моїми очима, каже, як пленка йде. Що я маю завтра проповідувати?
Я, каже, встаю за кафедру на другий день, і та пленка знову мене повторюється. Я проповідую. О, кажу, брат Грись, ви блаженні, у вас откровення є від Бога. А він каже, а ви порозмішляйте, то й у вас воно буде. Порозмішляйте над Господнім Словом, над життям, єднатися із Богом молитві, і у вас, каже, появиться. Я бачу, що то правда. То правда. Господи, поможи нам. Працюємо. Якщо ми проповідуємо, і текст прочитали, можливо, короткий текст, центральний стих ми должны изучить наизусть. Маємо вивчить на пам'ять центральний вірш, на базі якого наша проповідь. Знаєте, для чого? Щоб нам орієнтуватися в цьому вірші, в будь-який момент частину віршу, повний вірш використати і людям сказати. Будь-який момент. Якщо ми читаємо три тексти священного писання, два тексти або закладочки у Біблію покласти, щоб нам 5 хвилин не шукати. Бо є такі скромно гонорові люди, які закладок не кладуть, і каже, я так раз-два, я раз-два знайду, бистренько. І часом Бог попустить, як почне шукати. Раз-два, ще Біблію взяв з кафедри, не свою, а там сторінки інакше. О, попався. Один шукав, да каже, я так скажу. Отак буває. Тому закладочки. Навіть дехто рекомендує, якщо ще 2 місця писання, краще виписати їх на окремий листок. Да? Щоб ви не шукали. Раз, прочитали. Люди відчувають, коли ви спеціально зупинилися, а коли ви у проблемі зупинилися. Спержен каже, якщо ви забули якесь слово проповідника справжнього, 3 замінники, 3 замінителі зразу є на те слово. 3 слова є. Він вибирає спокійно, він не задержується. І люди бачать, да, може замітили ваше замешкання, да, але побачили, що ви забули слово, у вас 5. О, да, оце проповідник. А то забув і каже, як то воно там, ага? Ну ти пам'ятаєш, що я тобі казав, каже, починає випитувати людей, яке то слово. Не йдет, не пойдет, шановні. Тому проповідник виходить за кафедру, всі посторонні думки в сторону, і йде з молитвою за кафедру. Хтось сказав, я навіть чув таку інформацію, що проповідники широкого масштабу навіть мають охорону навкруги себе, коли йдуть проповідувати. Да-да. Він перед ним 5 тисяч людей, він готувався, молився, із свого місця 20 метрів виходить за кафедру, і раптом якесь нечисте, якийсь босяк спортить настрій, уявляєте? Просто біля нього декілька братів йдуть з боків. Да, це якщо масштаб широкий. Ну, ми такі прості проповідники. Як то Спержен каже, мировим проповідникам дозволяється проповідувати один час. Нам, каже, простим. Я навчаю молодих проповідників у нашій церкві, де й кажу, Спержен каже, нам простим полчаса достатньо. Кажу, а вже таким, як я, 20 хвилин. А всі думають, а вже нам? Кажу, правильно думаєте. Починайте з 10. Починайте з 10. А далі життя покаже. Ось так воно. Дехто каже, ну, а як гляну на зал, зразу лякаюся. Що робить? Ну, і навчання всякі є, навіть абсурдні. Каже, ти собі уяви, що всі, що в залі, вони не такі грамотні, як ти. І тобі легше буде. О, ні, це не Божий метод, це неправильний підхід. Неправильний. Це підхід гонору, що я краще тямлю і орієнтуюся. Правильний підхід. Великі проповідники казали, я маю такий страх Божий величезний, що в мене пропадає людський страх. Я як уявлю, що мені треба Божу волю провозгласити цим людям. Я перестаю боятися всіх людей, я одного Бога боюся. Нормально, мені дуже подобається, прекрасно. Я боюся Господа і хочу Божу волю цим людям сказати. Прекрасно. Серце проповідника має бути сповнене любов'ю. І зал це відчуває. Це відчуває. Що ми не докоряємо, не упрекаємо тільки, а ви сякий такий, а ви. Взагалі там пізніше і про ці речі будемо говорити трошки. Далі йдемо.
Пам'ятаємо, що ми робимо діло Боже, і Дух Святий наповнює нас. Він з нами, наш Господь, щоб нас получилося. Тому надіємося на Бога. Віримо в присутність Божу і в силу успіх кожного сказаного слова. Друга книга Моїсея, 4.12. Ісход 4.12. Там сказано, що Бог, я буду при твоїх устах, я буду давати тобі, що говорить. Друга Моїсея, 4.12. Або Псалом 67.29. Місця писання я повторяю два рази, щоб то записує, встигав записати. Псалом 67.29. Твій Бог наказав тобі силу. Твій Бог наказав тобі силу. Твій Бог предназначив тобі силу. На початку проповіді бажано делікатно озвучити тему. Чому? Ви знаєте, буває так, Бог благословить мене в п'ятницю на молитовному собранні, в нас короткі проповіді, 7 хвилин, 10 хвилин. І так зненацька прийде хороша думка, сильно не розвинута, але гарна. Я приходжу додому і понаписую пункти, що я говорив, що сказав людям. Через місяць часу, але якщо ти написав, яка тема була в мене в проповіді, через місяць часу дивлюсь на ті думки, хороші думки, але що я хотів сказати, так не можу й поняти. Тому, коли щось записуємо, якусь тему, заголовок напишімо. Воно в'яже всі місця і думки, які ми написали на бумазі. Заголовок обов'язково напишімо. А потім стає зрозуміло, ось, що я хотів сказати. На початку проповіді делікатно озвучить тему. На початку проповіді ніколи не говоримо такі речі. Мені дали всього 15 хвилин. Я тобі дам, 15 років дам, 15 хвилин тобі дали. Що то за робота така? Один каже, мені пастир дав 10 хвилин, а непослушання пастиру смерті подобно, каже. Конкретно, це понятно. Хоч я йому не давав 10 хвилин. Кажу, коротко, в нас сьогодні п'ятниця, молитва. Він каже, 10 хвилин, вже збрехав. Ну, таке, треба ж таке. Я йому кажу, він такий цікавий у нас, брато. Кажу, слухай, Микола, ти не такий глупий, як ти прикидаєшся. А він каже, так легше прожити. Ну, що ти йому скажеш? Всякі моменти бувають в житті. Тому не говоримо ніколи, навіть такі речі. Бог поклав мені на серце. Люди побачать, чи тобі Бог поклав на серце, чи ти сам таке придумав. Ну ти говори. Можна сказати, що мені покладено на серце. А то Бог поклав мені. Зараз послухаємо, побачимо, чи Бог поклав. То будьмо обережними в цих речах. Або я то й не готовився, але мене назначили сьогодні. Ну ми здешевлюємо самі себе. Якщо є слово, говори. Немає, сиди. Або ще... Я такий слабенький, тут є браття сильніші, вон сидять. Не займаємо в людей часу дарма, бо можна подумати, що справді смиренний, а можна подумати інакше. Інакше, мов би, я такий слабенький, але зараз почуєте, що я видам. Ага. Тому не говоримо лишніх слів. Або один каже, зараз Бог буде потужно діяти, могущественно дійствувати. Ще каже, приберіть ті крісла, бо зараз Господь буде дійствувати. Я кажу, ти казав таке? Ну, я там раз був тільки в тій церкві в Америці, я там раз був, ото раз там ти був і раз таке казав. Він каже, ну, може, трохи не так. Ну, суть така, кажу. Він дивиться на мене. Ну, отакий гонор людський, Бог буде дійствувати. Або ще каже, я в свою очередь щось хочу сказати. В свою очередь. Дома будеш корови пасти в свою очередь в селі. Не обращайте внимания на количество слушателей. Да. Звичайно, коли заходжу в зал, правда, мене попередили сьогодні, не попередили, ти там дивися, а попередили, що вам треба. Да. І мікрофон, да. Заходите в зал, дивитесь, кількість слухачів, да, нормально. Ну, в смислі, зал заповнений настільки, то мікрофон є нормально. Звісно, коли ми до больного прийшли, там люди зібралися і проповідуємо, то не кричимо, там больний лежить. Але коли аудиторія величезна, а мікрофона немає,
ми маємо орієнтуватися, як ми, наш голос має звучати. Це нормальні речі. Далі, втікаємо, уникаємо завчених фраз. Наприклад, Ісус оставив славу неба, хори ангелов і сошов на сію низькую прискорбну землю. Ви чули таке коли? Через що я кажу? Чули. Люди цього не чують, що ви кажете. Якщо ви говорите цю фразу, і ще таку саму похожу, і ще п'ять похожих, і думають, нема в цьому чоловіку нічого слухати. Да. Бо це шаблони, шаблони, шаблони. Втікаймо від шаблонів. Викиньмо слова-паразити із нашої проповіді. Ви знаєте, часом проповідник не замічає, що в його є якесь слово, або два слова, і він їх повторює. Браття і сестри, дорогі і возлюблені, і весь час повторює. Або ще взагалі такі слова повторюють, і до чого його причепить, каже, значить, і все те значить повторює. Або правда, дескать, за що це за робота така? Я, шановні, я про нас розказую, про нас, це ми, це наша фотографія. Нас один брат розбор слова вів, де й каже, що такі люди є. А один учасник розбору каже, і що й такі є? Той каже, оглянись, побачиш. Він оглянувся, а там зеркало. І той, що вів розбор, нічого поганого не сказав, оглянись, побачиш. І нема на кого обіжатися, побачив конкретно. То наш, ми такі проповідники. І часом підскажемо, кажу, брат Петро, ти можеш слово «ось» викинути з проповіді своєї? Або одному кажу, ти можеш, браття і сестри, сказати два рази за всю проповідь? Бо інакше пів проповіді в тебе пропаде, якщо ти викинеш. Ага. Ну то звертаймо на це увагу і підучимо одне одного, щоб ми цього не робили. Не говоримо проповідь високомудрими такими високопарними словами, філософськими. Одна сестра німка, сказала про Рейхарда Бонке. Каже, он мог би говорити філософією, фразами філософії, і інтелігентними, високими фразами. Но он предпочитає говорити просто людям. Просто. Оце, як то хтось сказав, щоб 7-літній Ванюша мог понять, що ви хочете сказати. Нормально. Вчимося, браття і сестри, вчимося, щоб 7-літній Ванюша поняв. Далі. Коли ми проповідуємо і відчуваємо, що тема проповіді нашої міняється під час проповіді, Спержен советує йти той дорогою, которую веде Дух Святой. Але ви маєте знати, що таке Дух Святий веде. І кидаєш свою тему, свої бумаги, кидаєш все і йти дорогою, якою веде Дух Святий. Шановні проповідники, я вам вопрос задам. У вас бувало таке, що ви проповідуєте і раптом чувствуєте, раптом відчуваєте, що то не ваші думки вже йдуть і не ваші слова. Помазання приходить, і ви відчуваєте, що ви тільки озвучуєте те, що Бог говорить. І тоді само зал теж відчуває, що то не Боришкевич говорить. Ні, це особливо. Один підійшов і каже, сьогоднішнього дня я регентувати буду. А він занедбав, запустив це діло. Кажу, а що ти таке рішив? Та як тебе сьогодні Бог використав, він прямо до мене проговорив. А я відчував, що Бог говорить той вечір. Той вечір Господь говорив. Буває таке, що ми стараємося, і в нас не виходить. Да і тоді буває, що в нас ми недовольні своєю проповіддю, а люди кажуть, що хорошо проповідувалося. І таке буває. Але буває особливий момент, коли Дух Святий починає вести, і ми пускаємося на дорогу Духа Святого. Хай Бог поблагословить, щоб почаще були такі проповіді. То є благословенно. Проповідь має бути христоцентрична. Христоцентрична. Христос – центр внимания. Можна проповідувати про зв'язди,
Я думаю, що для цього є інший зал і інший состав людей. Да. Но ми проповідуємо Христа розп'ятого, Христа і не про Христа, а Христа самого. Уявляєте? Проповідуємо Христа. Христоцентрична. Хтось сказав, що всі дороги ведуть в Рим, ну, а по-українськи від кожного хутора і села є дорога до столиці, до Києва. Так само від кожного вірша Біблії має бути дорога до Ісуса Христа. І проповідникам дано талант показати цю дорогу людям. Добре. Дорога до Христа. Не біймося називати речі своїми іменами. Я не про фамілії, а про, да, про гріхи, про недостатки. Не біймося називати речі своїми іменами. Кажуть, що десь там була конфлікт, проблема, і хтось там розкричався крепко, і йому кажуть, а ти можеш біблійними фразами? Що ти такими мирськими? Да. А він каже, могу й біблійськими фразами. Гроби окрашені, там по-українськи, кодло гадюче, да, роди зміїни. А вони кажуть, о, по-біблійськи, це справді. Але все-таки ми не маємо завуальовувати гріхи, маскирувати. Якщо мужелоство, то мужелоство. Да, ЛГБТ, ЛГБТ. Конкретно Біблія каже про ці речі. Я кажу братькам і біскопам, Іоанн облічив Ірода, що його жінка не своя. Я думаю, яка причетність того Ірода була до Бога, до релігії, я не знаю, до закону Божого. А він щось причепився до його. Ти жінку не свою маєш. Ще йому голову одрубали. Я кажу, браття, а могли б ми тако піти до Ющенка? Каже, зараз вже могли б. І сказати йому, в тебе не своя жінка. Ти маєш покаятися і відпустити її. Ну, я так образно говорю. І голови не одрубають, і навіть тюрму не посадять. Просто скажуть, Борешкевич, ти трошки це саме, не во времені живеш. Да, не во времені. Але хтось має говорити ці речі. Навіть правительственним органам ми маємо говорити всім людям, що означає Євангеліє і що Господь хоче з нашого народу. Всі хочуть процвітання, давай Європу. Що, проповідувати хочеться? Шановні, чого нам Європу хочеться? Проповідувати? Хто хоче проповідувати? Вже візу відкриваємо. Та ні, комфорту, зарплату, дивани м'які. От воно, що хочеться. Ну, я кажу, я реаліст, я люблю правду, що воно є. Мене губернатор питає, ну, я то вже не вельми питаю, запитую, каже, ви то всі з Америки, ваша віра з Америки, з Заходу, то через те ви в Європу сунетеся всім серцем. Кажу, я вам правду скажу, що я думаю. В Росію не хочемо. Вона нас мучила з атеїзмом 70 літ. Не хочемо. І в Європу не хочемо з тою нечистю. Ми хочемо в Україну їсти є, що одягнуться є, що свобода проповіді Євангелія є. Оце для нас найкращий варіант. А він каже, але хорошо, але нормально. То правда, то правда. Тому проповідь Євангелія вище всього. Йдемо далі. Не нав'язувати тексту бажаного вам змісту. Не нав'язувати тексту, желаємо вам содержання. Понімаєте момент? Є такий текст неоднозначний, і ми його читаємо, і те, що нам хочеться, те ми толкуємо. Ось тако має виглядати. Уявляєте, після нас став другий проповідник і каже, я то бачу трошки по-інакшому цей текст виглядає. А третій встав, каже, а я ще інакше бачу. Не нав'язувати тексту, желаємо нам содержання. Говоріть те, що практикуєте. Говоріть те, що практикуєте. Говоріть без фантазій. Часом люди прочитають місце писання, а потім балаканини на 40 хвилин. Що говорить? Фантазірує. Уявляєте?
І от євнух, скопець по-українськи, да, він там, Дух Святий сошов на нього, він поїхав далі, радуєсь, приїжджає домой, а там жена, діти, всі бігають, внуки радуються, але радості було. Які там скопця діти і жінка, які там скопця діти в євнуха? А проповідник розміщався. Поможи нам, Господи. Да, проповідуємо на різні теми. Я спеціально це говорю, бо часом ми як зациклимось на одній темі і не бачимо самі цього, і кожного разу одне й те саме проповідуємо. Пам'ятаєте по гомілетиці? Каже, один брат це любив проповідувати, що треба долги віддавати, долги, борги віддавати. Йому кажуть, ти можеш іншу проповідь сказати? Він каже, а що, а яку ще можна? Ну, як Савл покаявся. Ну, він підготовив, вийшов, проповідає і каже, і я думаю, що коли Савл покаявся, в першу чергу він долги пооддавав. Ну, воно все одно в його в крові сидить. Ну, плоско. І, да, одна дорога, долги віддай. Тому працюємо над собою, має бути широкий масштаб наших проповідей. Під час проповіді уникайте різких переходів. То тихенько-тихенько, то закричав, то знов щось там, різких переходів. Ну, хіба що, казав один проповідник, ми приїхали, каже, туди на південь Ровенської області, і каже, таке б собрання було, дивлюсь, сплять усі. І я, каже, читаю місце писання. Во время продолжительной Павловой беседы юноша именем Евтих уснул и упал с третьего жилья. Аминь! Я гукнул. И, каже, все проснулися. А я, каже, сів заховався. И дивляться, та би проповедник був. И не стало проповедника. О, проснулись, каже. Кінчилось собрание и рассказують видение. Одна рассказує, я бачила видение метлу. Я бачила видение ведро. И кто что? Я думаю, каже, это были сновидения. Сновидення в тому собранні. Таке буває. Слово має литися із наших уст. Литися. Проповідник. Я приїхав в Америку, там у нас дочка і зять. Сім'я в їх. Да. І зять став проповідувати, я перший раз почув його проповідь. І дочка, як то завжди, дочка, тат, як Юра? Кажу, мені, знаєш, одне в ньому сподобалось. Що? Що в його є дар свободної речі, вільної мови. Що він говорить, не запинається. Остальне все буде. Він тему сказав, але мені сподобалося, що він вільно говорить. Бо в мене є два сини, близнюки, близняці, двойнята. То один вільно говорить. Він стає проповідувати, я тільки молюся легенько, Господи, благослови, я радуюся. А другий встає, я переживаю. В нього нема того дара вольної речі, свободної речі. І я переживаю крепко за таких людей. Блаженні, які мають дар свободної речі. Да, це дар, це Господь. Можна його розвивати, але основа дана від Бога. То є благословіння. Далі. Проповідь ніколи не має суперечить попереднім проповідям. Ви встали і кажете, минулий раз я вам трошки неправильно проповідував. І всі думають, а хто його знає, чи зараз ти правильно проповідуєш? Взавтра встанеш і скажеш, і минулий раз я вам неправильно проповідував. Ніколи не проповідуйте так, щоб потім поправляти самих себе. Не йде. То неправильно. Ми маємо бути зажжені, запалені. Лише люди, проповідники, які самі запалені, можуть запалити когось. І в питанні чистоти життя рука, яка очищає інших, має бути чистою. Рука, яка очищає, да, люблю афоризми дуже люблю. Рука, яка очищає інших, має бути чистою, наше святе життя. Запам'ятайте, коли докоряємо, цебто облічаємо, говоримо «ми». Ми зділились явно непотребними. Ми. Але коли хвалимо, кажімо ви. Ви хороші, ви молодці. Але я радий за вас, ви молодці. Але коли
Але ви дожилися, все, кінець світу. Да. Ні, але ми дожилися, кінець світу. Да, точно, ми. Прекрасно приймається. А то, знаєте, встав Боришкевич, Святоша, і зал грішників сидить. А, ну ви даєте, ну ви даєте. Не йод. Треба орієнтуватися. Хвалимо ви, облічаємо ми. Йдемо далі. Не поправляйте попередніх проповідників, вчорашніх. Хтось перед вами тільки що проповідував, не поправляємо. Чого? Є для цього пастир церкви, і він в кінці собрання, якщо ви щось не те сказали, він має делікатно поправити. Одного разу в нашу церкву прийшов заступник обласного. Я був тоді просто пастором церкви. І він каже: в повній Біблії написано, і показує Біблію свою. Там не буду сказати, як його Біблія називається, бо дехто догадається, про кого мова йде. Ага. В повній Біблії написано. І так пройшло. Я в кінці собрання кажу: шановні браті і сестри, я не маю права, як пресвітер церкви, відпустити вас додому з неправильними думками. Повна Біблія – це оце, що я вам показую, канонічна. Оце вона лежить. Канонічна Біблія – це повна Біблія. А та Біблія, про яку брат згадував, це Біблія з апокрифами, з апокрифами. І там навіть заблуждення деякі є, що можна спасіння заробити ділами, милосердя, милостинею. Там заблуждення є, що за померлих молитися можна, і що Бог їм там десь поможе ще. Да. А повна Біблія – це канонічна. Там історія деяка корисна є в апокрифах. Там можна, ну, повчання якісь взяти, да. Але повна Біблія – оце. Я пішов в канцелярію після того, і я трошки получив, що я поправляв заступника єпископа області. Кажу: шановні, Бог на мене відповідальність поклав за церкву, я не мав права відпустити народ лжеучені, не мав права, як хочете, розбирайтесь. Не поправляймо попередніх проповідників. Нехай ніколи наш язик не обганяє наші думки. Та, між іншим, на конгресі у Львові один архієпископ сказав: «Это мой недостаток». Що буває, що мій язик обганяє мої мислі. Да. Я кажу, це може бути в одному випадку, коли Господь говорить через нас пророче слово, і може наш ум оставатися без плода. Цей варіант допускається. Коли ми встали проповідувати, і Господь пророцтво, якщо сьогодні трошки говорили сьогодні, пророцтво від Бога пішло. Да, це інший варіант. Але коли ми проповідуємо, ми маємо знати, що ми говоримо, ми маємо думати. Проповідуємо того, кого ми добре знаємо, і говоримо те, що варто слухати. В жодному випадку не розповідайте сумнівних чи явно неправдивих історій. Якщо приводимо приклад, то говоримо «наприклад» або «уявімо собі», і всі розуміють. Але оце «уявімо собі» має бути таким, що могло б в житті статися. Щоб то не був, да, видумано настільки, що всі думають, із розряду фантастики. Да, це десь діти між собою балакали. Або мультики десь там літали. Ну, в такому плані. Далі. Різко не критикуйте в проповіді, але і не заколихуйте людей. Наводьте сильні докази м'якими словами. Сміливо стійте за свої переконання. Ми маємо завжди боротися за життя і служіння. В попередньому семінарі про це було сказано. Євангельська проповідь виводить із безвиході, з тупиків виводить. Колись казали, хто такий проповідник, хто такий брат, що він любого атеїста в тупик зажене. Я кажу, вони і так в тупиках, ті атеїсти, їх треба з тупиків виводить. То правда, то правда. Проповідь виводить людей з безвиході, виводить до світла, до Господа, до життя, до перемоги. Оце проповідник.
Щоб проповідь була насиченою, використовуємо елементи свідчення, поезію, пісні, приклади життя людей, приклади з Біблії, те, що читали в книгах, можливо, чули по радіо, бачили в снах. Втікаємо від сухості, втікаємо від сухості. Бувають такі проповідники, що він 30 хвилин говорить, а люди ждуть, коли вже він кінчив. І вже відключилися давно, а він ще проповідує. Люди вже відключилися, бо не йде, не виходить, не чується. А він автоматом. Вкладімо, вложимо у проповідь все наше серце. Все наше серце. Інакше проповідь буде просто глумлінням над правдою. Біблія каже, коня приготовляють на день битви, но победа от Господа. Читали таке? Звичайно, проповідники знають. Притчі 21:31. 21:31. Значить, ми маємо готувати коня. Або коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівниші при ньому. Якщо Господь не созиждє дома, напрасно, як там, трудяться строюючи його. Якщо Господь не сохранить города, напрасно бодрствує страж. Ми строїли дом молитви. Я вночі приїжджаю, я взагалі неординарний чоловік. Люблю так серед ночі десь наскочить, що там до чого. Я приїжджаю, бачу, сторожа немає. Я до вагончика, хрупе. Сторож хрупе. Я розбудив його, він став дідушка і каже, Віктор Дем'янович, Біблія каже, якщо Господь не сохранить города, напрасно бодрствує страж. Кажу, Василій Іванович, ви це місце писання неправильно розумієте. Я його розумію так. Якщо Господь сохранить город, страж не напрасно бодрствує. Каже, нове толкування. Я вам дам толкування, я вам натолкую. Да. Зарплата і толкування пояснюється просто. Не дай зарплати. Тому ми готуємо проповідь нашу, а Господь благословляє. Так проповідуємо, щоб в залі очі навіть всіх дітей і навіть сліпих людей були на вас направлені. Навіть сліпі, щоб на вас дивилися. Так треба проповідувати. Оце задача. Шановні, будемо здавати сьогодні екзамен. До вечора будемо проповідувати, будемо приймати ваші проповіді. Екзамен буде сьогодні. А злякався вже один. Хорошо, йдемо далі. Всім зрозуміло, що проповідь не можна затягувати задовго. Каже, що ви з мене хочете? Я годину проповідував, я планував дві, каже, я і так два рази скоротив, а ви ще, каже, мені щось кажете. Да. Спержен каже, лучше забити одного гвоздя надіжно, чим 20, які шатаються в штукатурці. Прекрасно. Це про нашу проповідь. Хочу ще вам сказати, що після хороших наших проповідей Бог не дає нам почивати на лаврах. І чим лучша проповідь, тим більше страдань. Я одного разу сказав проповідь про розоблачення сатани. І встав мій швагро і каже, Віктор, він тобі не простить цього. Кажу, а що ми, гратися сюди прийшли? Да, дійсно, роботать надо, роботать надо. Я люблю таку фразу, теж подібно моїй, я, мабуть, сам її придумав, що в сатани є спеціальні стріли на служителів і на проповідників, але у Бога є спеціальний захист для своїх тружеників. Прекрасно. Справді, за тих, хто веде, спеціальна боротьба за них іде. Сатана по-своєму, але Господь по-своєму. І веде, і благословляє. Тому я думаю, що всі проповідники і служителя на своїй життєвій дорозі багато чого пережили. Шановні, я декілька разів від смерті вертався. Одного разу зробили операцію, аналізи зробили, у вас онкохвороба. Я приходжу до уролога, що там по моїй лінії? А він каже, я ж вам сказав, не йдіть до мене, я вам не поможу.
Рік проходить, знов прокапуюся от серця, прокапую, знов проходжу лікарів, приходжу до уролога, він каже, дивіться, що я ще живий. Я ж вам сказав, я вам не поможу. Ще рік, сьомий рік, проходить восьмий рік, я знов приходжу, він каже, я ж вам сказав. Ну, думаю, ще років 40 поживу, а там вже будемо бачити. Ось так воно. Господь охрану свою ставить. І навіть коли врачі кажуть, я вам нищечком ще одне шепну. Я не знаю, хто в залі, всі собрані. Часом навіть буває таке откровення. Да, іспитана сестра підходить і каже, після операції моєї, слух пішов, Вітя, мені Бог відкрив, що ти умреш ближчим часом. Кажу, те, що умру, то точно, ну, але не ближчим часом. Ну і так життя продовжується, добре. Ми не маємо права розслаблятися, а ти підпережеш стегна свої, та й устанеш, і будеш говорити їм все, що я накажу тобі, каже Господь до Єремії, Єремії 1,17, все, що я скажу тобі, скажеш їм, каже, тільки не бійся їх, щоб я тебе не поразив. О, Господь посилає нас. Впевнена євангельська проповідь діє на людей, як дощ і сніг для нашої землі, як меч обоюдоострий, як молот, що розбиває скелю. Це Господня робота. Бог діє через нас. Слово Боже діє і на противника душ людських. Ісус говорив, написано, Біллі Грейм любив фразу, Біблія говорит, шановні, у проповіді вживаємо цитати з Біблії. І навіть коли бесідуємо, коли я говорю безбожникам, ну так шатаються. Як я скажу тільки, Біблія каже, опа, Біблія каже, тут уже не Вітя каже, тут Біблія каже конкретно. Біблія говорить, проповідь має сказати, що є істина, як її пізнати і що вона дає для людини. Проповідь має дати знати, що є істина, що вона дає для людини і як її пізнати. Декілька слів про поведінку за кафедрою. Да, конкретно, як рухатися, щоб нам не бути мавпою, не скакати, не дергатися, да, гримаси не строїти, знаєте, не передражнювати нікого. Разом з тим, щоб не бути і мумією, як пам'ятник стоїть. Ми розуміємо, що коли Господь показував на лілії, то він так, мабуть, делікатно, на птахів. Ну, то ж не подскакував, не дергався, так, як буває у нас на прославлє, ні, ї. Я не знаю, що по-російськи завжди це слово говориться. Да? На прославлє, ні, ї, щось там, лево, вправо, вперед, назад, щось таке робиться з людьми. От. Конкретні, люблю практично все, просто, да. Хай Бог дасть нам мудрості. Далі. Якраз Слово Боже змінює серце, змінює народи, а наша справа – поширювати Слово Боже на землі серед людей. Поведінка. Дивіться, такі моменти. Каже брат, проповідає, каже, ну, а зараз схилимо наші голови і помолимося. Де таке вичитали, я не пойму. Одне десь сказало, і другі вчаться. Біблія каже, Ісус підняв свої очі до неба. Читали таке? Звів свої очі до неба. Давайте так будемо вчити людей. Раніше себе научимо. Я кажу, якщо ми скажемо, схилимо свої голови, це означає, передавили горлянку, схилили свої голови і десь туди молимося, туди. Да? Звів свої очі до неба. Або другий момент. Каже, Ісус відкрив свої уста. Думаєте, це просто якась єрусалимська фраза палестинська? Щоб проповідувати, треба уста відкривати. Не мимрить про себе щось там за кафедрі. Мов би там мікрофон добавить. Відкривати уста треба. Дійсності, відкривати уста. Воно має силу. Коли Пилип, про Пилипа теж написано, він відкрив свої уста і почав проголошувати Слово Господнє. Або дехто з братів каже, станемо на наші ноги. А що, на чужі ноги можна встати?
проповідники, да? А чи на руки можна встати? А? Да, один об'явив, каже, встанемо на наші лавки. Таке буває навіть. Піднімемося, якщо встати. Або краще, може, навіть, думаю, що на цьому саміті і коліна буває схилим колись таки. Да, не тільки на ноги, а на свої ще ноги. Ну, вчимося, семінар конкретний для мене. Казав Бонке, може ви не насолоджуєтесь моєю проповіддю на стадіоні «Динамо» тут. Каже, я насолоджуюся єю. Ну, ось так воно. Тому все має бути на своєму місці. Коли проповідник проповідує, він має дивитися на передостанні ряди. Передостанні ряди. І у всіх складається враження, що до їх проповідується. Якщо проповідник проповідує переднім рядам, то ззаду люди думають, він там бесідує з ближніми бесідує. На передостанні ряди має бути погляд проповідника. Ну, виняток буває, звернули увагу сюди, але знову, ось туди наш погляд. І всі задоволені, всі думають, що ви на їх дивитеся. Проповідник має бути привітним, привітним. Спержен каже, якщо у вас унилий вид, вам лучше работать на кладбище. Там ви всім догодите. У нас велика церква, у нас 1150 членів. Да. І трошки часто хоронимо. Йдемо по кладбищу, працівник спецкомбінату біля мене йде. І я люблю чіпати людей, чіпати. Кажу, вам подобається ваша робота? Каже, да. Кажу, а вам тут добрий день кажуть? Ніхто ніколи. Тут добрий день не говорять. То я так згадав, що якщо проповідник крепко, очень грустний, на кладбище, на роботу, ще й зарплату дадуть. Нормально. Має бути привітним, Біблія каже. 2 Тимофію 2, 24-25. 2 Тимофію 2, 24-25. Раб Господній, служитель Господній має бути привітним. Добре. Ми не повинні стукати по кафедрі, опиратися на кафедру, немов вже сил не вистачає, ото ж спнуся, не може як витримаю до кінця проповіді. Да. Дальше, руки, руки, я навіть молодятам на шлюби, на весіллі, і дружкам розказую, як мають руки бути, щоб нормально. І рівненько, щоб не було так, стоїть дружок біля жениха, не мов би то, як казав один, одрахлєвша юность. Стоїть, згорбився. Ти чо? Я мушу часом тако. І вони вже. Ну да. Ось воно що. Проповідник ставить за кафедру, браття і сестри, і всі думають, хоч би не впав. Хоч би не переживають уже. Нас має хватити сили, скільки б нам років не було. Ну, якщо ми встали за кафедру. І всі на нас орієнтуються. Це проповідник Євангелії. Зосереджений, собраний. Хтось сказав, в комок собраний. Вся енергія, проповідь, серце в проповідь, розум проповідь. Оце нам дали 25 хвилин. Дали. 25 хвилин маємо, в 25 хвилин вклалися, а далі сіли і делікатно молимося. Господи, дякую. Дякую, ти дав слово. Ось так воно має бути. Тому привітний. Руки не в кишеню. Ні, не в кишеню. Там нема що шукати. Да. Не в кишеню руки. І не за себе руки. Да. На часи не заглядать. Каже, наш пастир сьогодні вранці зняв часи і поклав на кафедру. Що це значить? Каже, це нічого не значить. Знову буде проповідати, скільки схоче. Ну, це нічого не значить. На часи не заглядать, руки в кулаки не брать. Має бути все плавно, ніжно, розсудливо. І ще пару моментів. Є інформація, я тут на статистику не завжди так. Навіть цими днями читав десь в інтернеті, як про нас думають, думаю, що київці цим займались, як про нас думають інші конфесії, які, ну, я таке сумніву те все піддаю, ну, більш-менш хай буде та картина намальована. То є інформація, що на слухачів мають вплив 7% слова наші, 7% всього-навсього.
я то так скептично трохи, але таке книжка пише. 7% слова, 38% голос, 38% наш голос. Хоч Спержен каже, якщо у вас хороший голос, а мислі не очень, то вам лучше хор сісти співати, якщо ще у вас слух є. Да, то буде кращий варіант. А так голос має значення, але 38%. Але, каже, 55% – це вираз обличчя, жести проповідника і поведінка за кафедрою. Оце да. Нам потрібно працювати над собою. Тому простенький такий висновок з того, що ми почули сьогодні, бо це тема широка. Нехай при всій нашій підготовці помазання Святого Духа буде на нас, щоб Слово Боже через нас, проповідників Євангелії, досягало людських сердець і діяло, звершувало свою роботу благословенно в Господі. Хай Бог вас поблагословить. Якщо ми маємо якусь хвилину і є запитання у вас, кажуть, запитання всі розумні, тому можна задавати, що на серці. Якщо можна, один із найцікавіших моментів під час проповіді Божої сили, яка являлась. Я сказав вже сьогодні, цікавіших моментів не буває, коли відчуваєш, що Господь бере тебе в уділ і прямо веде. І явно бачиш, що то Господь. Це вже не просто підготовлена тема, або навіть, ну таке буває, знаєте, сокрушення в серці, а то може бути навіть без сліз. А явно бачиш, що Господь говорить. Це найкраще благо. Вищо немає.